Україна планує відновити морські паромні і контейнерні перевезення упродовж 2-3 тижнів. Про це повідомили Міністерстві розвитку громад, територій та інфраструктури. Зараз тривають відповідні переговори. Як зазначають у відомстві, усі 5 контейнерних терміналів готові обробляти контейнери. Майже всі вони задіяні у перевалці аграрної та іншої продукції. Але контейнери у пріоритеті. Також упродовж 2 тижнів планують відновити автомобільне паромне сполучення. Про перспективи відновлення контейнерних і паромних перевезень та економічний ефект від цього ми поговоримо з Дмитром Соломчуком, членом парламентського комітету із питань аграрної та земельної політики. Пане Дмитре, добрий день. Доброго дня, вітання з сонячної Рівненщини. Дякую, Рівненщині теж вітання. Я бачу, у вас там якісь трактори на фоні. Це у вас якусь роботу там проводите? Знаходжусь на базі благодійного фонду «Жнива перемоги». Відвантажується зоотехніка для Херсонської, Харківської, інших областей для переведення посівних робіт, постраждалим аграріям. Тобто вже готуються до посівної. Але все ж таки, я хотів би повернутися до нашої головної теми, до відновлення контейнерних перевезень морським коридором. Кажуть у Мінінфраструктури, що вже за 2-3 тижні можуть розпочатися такі перевезення. Як би ви оцінили значення цієї події? От за кілька хвилин до нашої розмови експерт економічний говорив, наприклад, що це може позитивно вплинути на ціни, на продукти навіть. А які фактори ви б могли відзначити? Це взагалі мега важливо. І мега важливо, в першу чергу, для наших фермерів-аграріїв. Чому контейнери перевезення важливі? Тому що наші аграрії, навіть невеликі, або об'єднані аграріїв, зможуть формувати партії невеликі, навантажувати в контейнері, підписувати прямі контракти і відправляти. Не, грубо говоря, уникаючи спекулятивної цієї ланки, да? Які там скуповували і десь там відправляли. Контейнер навантажив там, в середньому влазить скільки там, 25-26 тонн пшениці в контейнер, загрузив там 10-20 контейнерів, підписав контракт там з країнами Африки, Азії, з Туреччиною, там з Китаєм, отримав гроші, завантажив, попливло. А тут саме головне, що зараз ведуться перемовини з самими суднами, контейнервозами. І питання по страхуванню. По страхуванню, в принципі, воно вже вирішено по UK Facility, і якби кошти на це є, тому що всі власники контейнеровозів, їх цікавить питання страхування. Так само ж покупців продукції, тому що вони мають знати, що їхній товар вийде в вже такі безпечні води, можна так сказати, в безпеці не пошкоджений. Але взагалі це мега круто і це мега важливо відновити контейнери перевезення як для імпорту, так і для експорту. От у міністерстві зараз кажуть, що до роботи готові всі 5 терміналів. Про які обсяги ми можемо говорити перевезень при одночасній роботі всіх цих 5 терміналів? І як це вплине на розподіл товарообігу? Взагалі, якщо взяти всі товари, імпорт-експорт, це може сягати і тисяч-тисяч тонн за день, і це може сягати там, в річному еквіваленті, там, не менше, 5-6-7 мільйонів тонн, дивлячись, скільки контейнерівозів буде заходити. Вантажити у нас є чим, вантажити є кому, продукції в нас вистачає. І так само ж, розумієте, Україна через війну дала шалений старт розвитку в Польщі портам, які були, вони не дуже були активними. Автомобілі поїхали з Штатів через Польщу, техніка, запчастини, всі добрива для аграріїв, там десятками, сотнями тисяч тонн, насіння, метал, все підряд. А сьогодні, якщо запрацює контейнерне перевезення, це знову ж поїде через нашу рідну Одесу, це здешевить ціну на імпортну продукцію, і це дасть можливість українським виробникам отримувати більшу ціну, витрачаючи менше на логістику, тому що плече до Гданська, як би не було, але воно дуже велике, і європейські ціни по перевезенням не такі дешеві. Але ж тут буде дорожчим страхування, чи це все одно вигідніше?
Дивіться, ну якщо взяти, виявіть, де Балтіка, Балтійське море, да, завантажити там контейнери і, наприклад, в Азію, щоб дійшло судно, чи в Китай, це скільки обпливсти потрібно. А Одеса – це напряму, плече дуже коротке. Якщо до країн Африки, Єгипту, Азії, ну плече дуже коротке, і вартість логістики все одно буде перекривати будь-що, і це буде дешевше, ніж відправляти з Польщі. Угу. Ще один аспект. В уряді сподіваються також десь протягом тих же двох тижнів відновити автомобільне поромне сполучення, а ще десь через два місяці і залізничне поромне сполучення. Про які вантажі тут здебільшого йдеться, на вашу думку, і як би ви оцінили значення цього кроку? Ну, паромне сполучення, чесно, залізничне, автомобільне, зрозуміло, що має бути, як було. Я не думаю, що воно приведе аж до якихось колосальних економічних ефектів. Контейнерне перевезення суднами, да, економічний ефект точно десь дуже хороший. А автомобільне, залізничне, ну, воно має бути, але воно, ну, наприклад, для аграрії воно точно не настільки важливе. Для інших, можливо, видів економіки, бізнесу, так. Угу. А чи вплине це відновлення як контейнерного перевезення, так і поромного, на вашу думку, на ситуацію на польському кордоні? Чи знизить це градус напруги там? Ну, то зрозуміло. Польські порти стануть пустими. Польща не зможе заробляти по 500-600 мільйонів євро в рік на логістиці. Зрозуміло, багато перенаправиться в цьому напрямку. Але, ну, якщо у нас є покупці органічної пшениці, іншої продукції в Німеччині, Швеції, там інших скандинавських країнах, то ми і далі маємо експортувати до них. І ніхто не має там казати, що от ви туди не везіть, тому що це наші покупці. Ну, це цивільний ринок, у нас є покупці в інших країнах, але зрозуміло, що основна маса перенаправиться через Одесу. І так само імпорт, тому що, ж говорю, вся продукція Штатів з інших країн, та, що по морю приходила в Гданськ, чи приходила в Німеччину, вантажилась на потяги, чи вантажилась на автомобілі, завозилась якби через Польщу. А якщо логістику цю перенаправити, це і здешевить, і це звантажить, я думаю, на відсотків 60 митницю переход з Польщею. Угу. А після запуску цього паромного сполучення, на вашу думку, як швидко економічний ефект від цього відчують наші аграрії? Ну, наші аграрії, думаю, відчують ефект, коли посіють зараз свою продукцію. Дай Бог, щоб була хороша погода, сонце і дощі все вчасно. Зберуть свою продукцію. Жнива почнуться орієнтовно в цьому році 14-15 червня на півдні України. І якщо це все запрацює, якби якраз до цього часу, вже відтестується якийсь місяць, що вони зможуть вантажити і відправляти напряму. І вже в кінці червня, на початку липня дуже хочеться, щоб вони відчули цей економічний ефект, тому що їм надскладно. Угу. А буквально кілька секунд лишається. Хотів спитати, а взагалі від польського цього коридору ми зможемо відмовитися зрештою? Та ні, ну як, ну він завжди був, завжди буде, ну як, це сусідня країна, це кордон не тільки з Польщею, це кордон східний зі всім Європейським Союзом, він має бути і має працювати, це потрібно як для поляків, так і для нас, а іноді більше навіть і для поляків на сьогоднішній день, тому що, перше, наші військові, наша країна є їм зонтиком безпеки, які гарантують їм на сьогоднішній день безпеки. Плюс ми в них купуємо в 2-3 рази більше, ніж в нас. Ну, а їхні виробники дуже залежні від нашого споживача. Їм точно не втратити 10 мільярдів євро в рік. Так, ну, вибач. Я вас зрозумів, що треба врегульовувати все ж таки це питання, а не відмовлятися від коридору. Так. Я вам дуже дякую за відповіді на наші запитання. Я нагадаю, це був Дмитро Соломчук, член Комітету Верховної Ради України з питань аграрної та земельної політики.